Там були представники чинні працівники розвідки. Про це відомо. Там були представники, в тому числі зі Львова, з багатьох регіонів приватних якихось служб. Вони названі, є їхні фотографії. Чому мовчить українська влада? Якщо це правда, так. Я ж, ми бачили з вами журналістське розслідування. Якщо це правда, мені насправді соромно за роботу наших правоохоронних органів в такий спосіб.